Всечесні отці, шановний пане голово, шановні колеги депутати теперішнього 8-го скликання та попередніх скликань. Перш за все, я хочу подякувати нашим виборцям. Виборцям за те, що вони в черговий раз довірили нам представляти на цей раз вже велику Долинську об'єднану територіальну громаду, де є 22 громади. Мені приємно, що за мене особисто, чергові це п'ятий раз, я стаю депутатом, що маю теж таку велику довіру. І, мабуть, найбільшим злом, який ми можемо зробити, це бути негідними цієї довіри. Я знаю, наскільки важкі виклики чекають зараз нашу громаду. Дуже багато запитів, дуже багато проблем. Я вірю в те, що нове керівництво міської ради знайде правильні шляхи, знайде порозуміння між депутатськими фракціями, між депутатами, почує кожного для того, щоб вирішити ті проблеми. Адже тільки спільними зусиллями ми можемо вийти з тих проблем і знайти правильні рішення. Я вірю в те, що долина і надалі буде розвиватися. Я вірю в те, що ми будемо далі підтримувати наше велике реноме нашого міста. Міста нашого мрій. Дякую всім щиро за довіру. Особисто я обіцяю, докладу максимум зусиль, щоб бути гідним вашої довіри. Дякую.